Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час, пізнавши Ісуса, люди землі Генезарецької розголосили по всій тій околиці вістку про Нього. І принесли до Нього всіх недужих і просили Його, аби тільки приторкнутись їм до краю Його одягу. І стільки їх доторкалося, одужувало. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву?» А він у відповідь сказав їм: «А ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповів: шануй батька твого і матір, і далі, хто проклинає батька, матір, хай буде караний на смерть. А ви кажете: хто скаже батькові чи матері? Добро, яким би я міг помогти вам, є дар Божий. Той може не шанувати свого батька чи матір свою. Так вашим переданням ви усуваєте заповідь Божу. О лицеміри, добре про вас пророкував був Ісая: народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеке від мене. Та вони марно мене шанують, навчаючи людських наказів. І прикликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте. Не те, що до уст входить, сквернить людину, а те, що з уст виходить, те сквернить людину. Сьогоднішнє Євангеліє, як завжди, показує нам зустріч Ісуса та розмову Ісуса із тими, хто вірує в Нього, або з тими, хто намагається впіймати Його на якомусь підступі. Чуємо в сьогоднішньому Євангелії про Генезарецьку околицю, де Ісус прибув, щоби бути в тиші, молитися, але люди, знаючи, шукаючи Його, прибули там, приносячи своїх рідних, тих, кого любили, тих, хто був в потребі, приносили до Нього і навіть не чекали, щоби промовив слово. Хотіли, щоб бодай торкнулися до Його одежі. Торкнутися до одежі Ісуса також зціляло. Подібно як ми, слухаючи Євангеліє, якщо віруємо, це слово, яке торкається до нас, іначе одягом Ісуса, воно також зціляє нас, повертає нас новими, повертає нас нашим родинам, нашим сім'ї новими, з новим завзяттям, за попадливістю боротися за те, що є добре, за те, що є милосердне. Але чуємо також в сьогоднішній Євангелії зустріч Ісуса із фарисеями та книжниками. Одні із 10 заповідей Божих зробили майже карний кодекс щодо приписів, що потрібно зберігати, що потрібно робити. А інші вважали себе, тому що вивчали Святе Письмо, вже фахівцями від Бога. Кращими фахівцями від Бога, ніж він сам. Кращими інтерпретаторами того, як Бог має діяти, як має проявлятися в житті. А тут мають живого Бога, Ісуса, який діє, який говорить, який чинить знамення, але Його, Він не входить в їхні інтерпретації. Він є радше для них кимось, хто руйнує ними побудований світ. Тому Ісус каже: ви також зраджуєте заповідь Божу. Бо щось собі там вирішили і сказали: це є дар Божий, це я хочу віднести Богові. І замість того, щоб допомагати батькові і матері, ви несете це Господеві. Ісус не засуджує дарувати щось, робити жертву Богові. Бо і сам приходив до Єрусалимської святині молитися. Але засуджує те, коли ми начебто Божими справами виправдовуємо діла милосердя, щоб їх не робити, щоб від них відмовитися. І тому пригадує фарисеям і книжникам слова, про які говорить пророк Ісая. Народ, який почитає Бога, так, знає Його, славить Його,
але насправді славить тільки устами, бо його серце є далеко від Бога. Не знає намірів Бога, не знає, яким є Царство Боже і як воно проявляється. Тому каже, ви чуєте, але не розумієте. Ви прославляєте, але насправді не почитаєте Бога вашим життям. Господи Ісусе Христе, вчини нас згідними з нашими словами і нашими вчинками. Вчини нас гідними іти за Тобою і виконувати Твою волю в нашій щоденності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.